Через масові порушення ринки у Кропивницькому можуть закрити. У міськраді пояснюють, із початком адаптивного карантину в обласному центрі щодня реєструють нові випадки захворювання на коронавірус. Серед причин вбачають недотримання закладами торгівлі протиепідемічних правил. Продавці не одягають маски, на базарах не контролюють кількість відвідувачів. Мінімальне покарання за це складає 34 тисячі гривень. Перший такий протокол правоохоронці уже склали на керівництво центрального ринку. По вулиці Соборній, там взагалі жах, що твориться. Жодного суб'єкта господарювання в масці я не знайшов. Тобто маска є, у когось вона в руках, у когось на прилавці, у когось на підборідді. Починаючи з завтрашнього дня, робочою групою ми будемо виїжджати на ринки і контролювати. Фіксувати це ми будемо з того, що наших журналістів з допомогою фото-відеофіксації, і дане порушення буде обов'язково виноситись на позачергову, я підкреслюю, комісію, і буде прийматися рішення щодо закриття даних об'єктів торгівлі на час, поки ви не встановите дане порушення. Пільговий проїзд міська рада може повернути у комунальному транспорті Кропивницького уже з дня на день. Про це повідомив очільник Андрій Райкович. За його словами, безоплатно їздити зможуть у тому числі пенсіонери за віком. Однак пільга діятиме з 9 до 15 щодня. Прошу зрозуміти і сприймати цей люфт без обурень. Зранку нам необхідно доставити на роботу критичну інфраструктуру, робітничий клас, медиків, комунальні служби. І з роботи так само. Дуже прошу з розумінням поставитись до нашого рішення. Стояти в автобусах, тролейбусах і маршрутках ніхто не дозволить. В'їзд заборонено. Через спеку в Кропивницькій від учора не пускають ваговози. Обмеження діє з 10 ранку до 10 години вечора. Патрульні зупиняють великогабаритний транспорт, що рухається в напрямку міста та з нього. Порожні вантажівки пропускають одразу. Коли температура повітря вища за 28 градусів, транспорту вагою понад 24 тонни проїзд забороняється. Щодня патрульні зупиняють понад півсотні ваговозів. Заступник начальника управління Укртрансбезпеки в області Олександр Кукуленко пояснює, як здійснюється ваговий контроль. Машина під'їжджає до вагів, там є чемоданчик такий, який забивається номером машини, забивається серія номер машини, забивається. Машина проїжджає по осям, вибиває на табло кожну вісь, передня вісь, задня вісь і далі три вісі. 20 тонн. Обмежують пересування вантажівок, щоб розвантажити дороги міста. А ще у спеку асфальт нагрівається до 70 градусів. Відтак на дорожньому полотні утворюються дефекти. За невиконання вимог на перевізників накладатимуть штраф. Від точки А до точки Б транспортний засіб проїхав, він руйнує дороги, він накладається, рахується по формулі в євро. На узбіччі стоять ваговози, водії яких відмовилися проходити контроль. Правоохоронці припускають, вага цих вантажівок перевищує допустиму норму. Самі далекобійники коментувати ситуацію не хочуть. Сонце, я не фотогенічний. Та ви ж навіть усі закрилися, ваш навіть не буде. Якщо я розкручуся, камера покраснеє. За два дні фахівці Укртрансбезпеки разом із патрульними зафіксували 8 порушень габаритно-вагових норм. Перевірки триватимуть, доки не спаде спека. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Ремонт в ургентній операційній обласної лікарні, який тривав понад два роки, завершили. Ремонтували та оснащували відділення технікою коштом обласного бюджету. Перевірив готовність відділення голова обласної ради Олександр Чорноіваненко. За словами головного лікаря медзакладу Лариси Андреєвої, тут проводитимуть всі екстрені хірургічні втручання. Це ургентна операційна, тобто в цій операційні проводять всі оперативні втручання, які термінові. Наприклад, часто привозять нам інсульти, кровотечі. Кровотечі жіночі, кровотечі шлункові. Часто у нас ДТП стається в області і політравми. Часто у нас привозять пацієнтів з тяжкими опіками. І в цих операційних будуть проводитися всі ці оперативні втручання. Всього на ремонт та оснащення відділення депутатський корпус виділив понад 24 мільйони гривень. Тут є дві операційні. Сюди придбали 4 електрокардіографа, 8 моніторів пацієнтів. Пацієнта, 3 апарати штучної вентиляції легень, операційні столи, фіксатор та іншу техніку німецького і українського виробників. Операційна була побудована разом з лікарнею. Можете представити, це майже 50 років назад.
Ви розумієте, тоді і обладнання все було на рівні 50 років назад. Зараз це сучасне обладнання. І попередньо було видано депутатським корпусом 18,5 мільйонів гривень. Я хочу сказати, що завдяки підряднику, який виграв тендер на це, завдяки головному лікарю Ларисі Ніколаївні Андрієвій, ми бачимо, що ті кошти, які ми виділили, вони виділені дарма. Депутатський корпус додатково виділив ще кошти на обладнання, 5,6 мільйонів гривень. Тому зараз ми приїхали з метою проконтролювати, як використані кошти. Щороку ургентних операцій потребують майже тисячі пацієнтів. Поки у відділенні тривав ремонт, екстрені хірургічні втручання проводили в іншому корпусі обласної лікарні. На сьогоднішній день ми виділили в другому корпусі операційну і вже більше року оперуємо там. Ну, я скажу так, не зовсім зручно, тому що це приходиться з приймального відділення, ліфтами піднімати пацієнта на третій поверх, на четвертий поверх. Але ж ми пристосувалися, враховуючи те, що нам все-таки ми чекали цю операційну. У відділенні цілодобово працюватимуть десяток медичних працівників. Прийматимуть пацієнтів, зокрема, з важкими численними травмами чи опіками. За словами завідувача операційної Ігоря Сидоренка, відділення майже готове до роботи. Практично вже все приобретено, все поставлено. Не вистачає якихось мелочей, може бути, якихось там стульчиків маніпуляційних, ще парочку столиків. Але це не критично, ми можемо вже приступати до роботи. Повноцінну роботу ургентна операційна розпочне після проведення ретельної санітарної обробки. На це піде близько тижня. Валентина Шиповала, телевізійні новини CBN. Кілька років живе у гаражі 55-річний Сергій Джурилюк. Близько 3 років тому він розлучився з дружиною. Йти було нікуди. Довелося влаштовуватися тут. Зробив кухню, вітальню, окрему спальню. Поруч із хатнім приладдям і меблями – запчастини автомобіля. Приводил в порядок, чтобы можно было как-то жить. Перегородку строил, утеплял, крышу менял, потому что протекало было железное. Все в куче. Столовая, кухня, там спальня. Погреб есть даже. Яма смотровая. Что еще? Ну, как видите, холодильник, все есть. 25 років Сергій стоїть на квартирному обліку як учасник бойових дій в Афганістані. Рік тому йому дали квартиру на вулиці Пушкіна, 46, як громадянину, який потребує поліпшення житлових умов. Із черги його не зняли. Води нет, отоплення нет, газа нет, света не було, но слава благодаря облсполкому світ завели. Так що я вже з електричеством. Остальное нічого ніяк не виходить, фінансів не вистачає на ті всі комунікації. Чоловік припускає, щоб відремонтувати квартиру, йому потрібно 10-15 тисяч доларів. Тут роботи немного було б. Просто все ободрати, ці стінки зашити, а тут зробити другий етаж. На другому етажі спальня і вся комунікаційна система. Санузел на другому етажі, вітальня була б тут. Виконавчий комітет міськради виділив чоловіку поза чергою квартиру, щоб було де прописатися. Втім, допоки він не приведе її до належних умов, продовжує перебувати в черзі на житло. Під час громадської комісії Сергій зобов'язався власними силами і коштами навести лад у неупорядкованій квартирі. Відповідний протокол засідання продемонстрували CBN у міському відділі ведення обліку житла. Він написав заяву, в якій зазначив, що готовий облаштувати це житлове приміщення за власні кошти. Він продовжує перебувати на квартирному обліку до отримання впорядкованого житла. Однак чоловік чекає допомоги в облаштуванні житла від держави. Ну, гроші я у кого їх зараз зберу? Хто мені їх дасть? Пускай б опять государство посмотрело б на це все діло, може, вони б своїми силами государственними це произвели, ну, як і должно бути. Ніхто більше не просить. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Телеканал «Вітер» покаже перший український мультсеріал, заснований на реальних подіях та нереальних пригодах українців. 5 сезонів, а це 49 серій мультиків із вау-фактами про країну під назвою «Книга мандрівка Україна». Мультиплікаційні стрічки озвучують зірки Остап Ступка, Тарас Тополя, Маша Єфросиніна, Педан і Анатолій Анатолійович, Майкл Щур, Яніна Соколова та інші. Показ на телеканалі «Вітер» стартує невдовзі, дочекайтеся анонсів.
За даними синоптики, у четвер 25 червня очікується малохмарна погода без опадів. Вітер північно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 24 до 29 градусів тепла. Вночі 14-19 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 26 до 28 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.